Пентагон шукає рішення. В американському військовому відомстві обговорюють план у разі, якщо президент Трамп раптом оголосить Україні військовий стан, щоб не передавати владу Байдену. На чиєму бозі генерали, розбирався Дмитро Анопченко. Військові стурбовані. Причому настільки, що, як з'ясував зі своїх джерел в Пентагоні журнал «Ньюсвік», командування Збройними силами США та військовими частинами, які дислоковані поблизу столиці, за власною ініціативою обговорюють план дій. Домовляються, що робитимуть, якщо в дні, які лишилися до інаугурації Байдена, Дональд Трамп раптом проголосить в країні військовий стан, накаже ввести війська, щоб тримати ситуацію під контролем. А це може знадобитися, якщо чинний президент, аби не передавати владу або максимально ускладнити цей процес, вирішить мобілізувати своїх прихильників, щоб уникнути їхніх сутичок із тими, хто голосував за Байдена, накаже військовим взяти ситуацію під контроль. Адже Трамп до останньої хвилини, до останньої секунди головнокомандувач і формально має на це право. Преса пише, оголосити військовий стан Трампа вмовляє частина оточення. Зокрема, Майкл Флінн, якого президент нещодавно помилував. Це єдина законна можливість захопити і детально дослідити машини для голосування, які використовували у кількох штатах. Трамп підозрює, що їхні алгоритми були навмисно прописані так, щоб його голоси зарахувати Байдену. І впливові генерали стурбовані, що армію втягнуть тепер у ці політичні післявиборні суперечки. Ньюсвік навіть наводить слова учасника цих консультацій, відставного високопосадовця, який каже, військові у цій ситуації не підкорятимуться наказам президента, якщо вони будуть відверто протизаконними. Наскільки це все реально, питання окреме. Адже Трамп відомий тим, що любить створювати навколо своїх планів, ну, скажу так, димову завісу. Тобто лякати найгіршим сценарієм, для того, щоб, коли він начебто від нього відмовиться, зміг виторгувати те, що йому насправді потрібно. Ну і ось зараз кажуть, що можливо, таким чином він просто прикриває свої плани, оголосити помилування для своєї команди, можливо, для самого себе. Тому що, якщо люди обговорюватимуть найгірший варіант, найбільше зло, військовий стан, то на ті укази вже ніхто не зверне уваги. У будь-якому разі, старий закон про придушення повстань ще 1807 року дає американському президенту право використовувати війська всередині країни. А міністра оборони Марка Еспера, який був категорично проти цього, Трамп відправив у відставку. Тому генерали потай від Білого дому і намагаються неофіційно домовитися, як діятимуть, якщо чинний президент раптом наважиться на крайній варіант. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».